Вибиті вікна, двері та пошкоджений дах. Так нині виглядає приміщення Хортицької навчально-реабілітаційної академії, що у Запоріжжі. Торік восени сюди окупанти поцілили 4 ракетами, розповідає ректорка навчального закладу Валентина Нечепуренко. Саме приміщення залишилось цілим, але проблема на сьогоднішній день саме актуальна через те, що ми потрапили в державну програму відновлення, виконали проєкт, який пройшов державну експертизу, і на сьогоднішній день ми не можемо передати функцію замовника. Все це через те, що депутати Запорізької обласної ради не збираються на сесію, на якій мають прийняти гроші, виділені державою, каже Валентина Нечепуренко. На відновлення академії після ворожого обстрілу спрямували з держбюджету 60 мільйонів 300 тисяч гривень. Ректорка каже, на ці гроші, згідно з проєктом, планують відновити дах, встановити вікна та утеплити будівлю. Втім, наразі цим займаються волонтери. Працюють хлопці день і ніч, і нам відновлюють, декілька вже відновили приміщення у самій академії. Ви бачите, яка вона на сьогоднішній день. І я хвилююсь через те, що на наступний рік це буде набагато більша сума, ніж на сьогоднішній день. Де тоді кошти брати? Нині в навчальному закладі 2,5 тисячі вихованців, студентів та учнів. У його складі – дитячий садок, педагогічний коледж та академія, каже проректорка з навчального процесу та інвестиційної діяльності Еліна Познякова-Кирбятєва. За її словами, надають і послуги з реабілітації, зокрема дітям з інвалідністю. Наразі ми не бачимо комплексної підтримки цих людей. І ми готові на себе взяти цю функцію, комплексну підтримку людей, постраждалих внаслідок військового конфлікту. У нас є база. Не все постраждало. І вже сьогодні в нашому гуртожитку ми здійснюємо реабілітаційні послуги. Не в тому масштабі, який ми хотіли і які ми надавали до війни, бо база постраждала. Але якщо почнеться реконструкція, первинно, що це буде, саме відділення реабілітації. Депутат Запорізької обласної ради та член бюджетної комісії Станіслав Чередниченко каже, гроші на відбудову навчального закладу з держбюджету виділили ще 25 липня, та в обласній раді їх і досі не прийняли. Якщо ми не зробимо це найближчі 2-3 тижні, ці просто кошти в нас заберуть і відправлять на якусь іншу область. Потрібна тут технічна згоду від власника, а депутати обласної ради, вони є власниками цього закладу, вони є, наймають на керівні посади, є у нас ректор, який за контрактом працює. Ми просто маємо проєкт рішення щодо приймання цих коштів, тобто ми маємо просто прийняти ці кошти і почати вже роботи. Натомість голова обласної ради Олена Жук каже, проєкту рішення, згідно якого скликається сесія, в них наразі немає. За її словами, його має внести обласна військова адміністрація. 60 мільйонів – це кошти державного бюджету. Вносить проєкт рішення, зрозуміло, що це вносить його Запорізька обласна військова адміністрація. 14 серпня ми зверталися до обласної адміністрації з цією ініціативою про внесення. Справа в тому, що не тільки розподіл коштів 60 мільйонів гривень є проблемним питанням зараз. Там дуже багато і є цілий перелік. Директорка департаменту освіти і науки Запорізької обласної державної адміністрації Людмила Бухаріна розповіла, що проєкт рішення з виділення коштів Хортицькій академії вже мають. Нині його опрацьовують та на наступному тижні документ планують оприлюднити. Карина Галунова, Олена Лисенко, Владислав Киящук, Данило Войтовський. Суспільне новини. Запоріжжя.